Tukan, soldiers on Jesus' mama. Мусора, блядь! Не полетели! Так, пап! Так и не хуй! Порядок? Порядок. Да, погнали. Розвертайся, бо мені виворота не гладить. Давай, говорить, дружка, десь. Та шо легше, нахуй? Ми тільки сотку їдемо. Наверно, я не знаю. По ощущенням, наче вже 200 херачим, гіперзвукова скорость. Неважно, что у машины под капотом. Самое главное, это то, кто сидит за рулем. Ох, ебать! Ох, ебать! Мне опять шесть на ноги пизданулось. Вот, да, нормально. Вам нас магнитола выпало, чувак. О, нормально. Відосів і спитав, як і в Жига. Давай. Давай. Сігнуй нам крича. Ох, сюди заварка, йобана. Тихо. А ну. Пацани, норм Жига? Пацани, як вам Жигулі? Що ви робите? Катаємося. Як вам Жигулі? Покатай. Та, блядь. До магазина підвезіть. До якого? Туди? Туди? Да. Сідай. Да. Тільки правими дверми сідайте. Правими. Правими. Справа. Подобрали якихось пациком. Тільки ви держіться там, головне, за щось. Єбать, тільки акуратно, там же ж, блядь, перепригнуть можна через мост. Справа вилазьте, пацани. Все, пока, спасибо. Ну, давайте. Давайте. Що, сюди боком зайдемо? Що, їдемо на круг? Єбать!
заново на півручечка.